Перші хвилини матчу суперники грали обережно. У середині першого тайму активізувалися господарі поля. Протягом 4 хвилин Корабели мали кілька нагод, аби відкрити рахунок. Подачу Ігоря Семенини ударом головою завершив Валерій Рогозинський. Голкіпер Одесити Дмитро Безотосний не дав себе переграти. Впорався капітан Чорноморця із ударом Сергія Кравченка після контратаки господарів. А добивання Одесити заблокували. Наприкінці тайму гостро відповіли моряки. Ліквідувавши загрозу біля власних воріт, гості здійснили швидку атаку по центру. Перед форвардом Володимиром Ковалем був тільки голкіпер Корабелів Денис Старченко, який і впорався з ударом суперника. До середини другого тайму моментів команди не створювали. На 71-й хвилині півзахисник Миколаєва Ігор Семенина пробивав з-за меж карного майданчика. Дмитро Безотосний знову відбив. А добивання Владислава Бугая вийшло неточним. На 76-й хвилині загрожував воротам господарів форвард моряків Василь Павлов, який вийшов на заміну. З його ударом впорався Денис Старченко. На 79-й хвилині півзахисник господарів 27-річний Сергій Панасенко забив м'яч, який вивів Корабелів у 1/8 фіналу змагань. В підсумку 1-0 перемога господарів. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.